Меседжі від Волкера. Спецпредставник Держдепу озвучив позицію США щодо України. 16 травмованих дітей. На Дніпропетровщині в аварію потрапив автобус зі школярами. Шедеври з підручних засобів. У Нью-Йорку відкрилася виставка картин кремлівського політв'язня Романа Сущенка. В ефірі новини говоримо про події дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На сході країни російські окупанти активізувалися на Донецькому напрямку. Зранку там зафіксовано 7 ворожих збройних провокацій. Найгарячіше було в районі селища Піски. Від початку доби бойовики тричі обстріляли позиції збройних сил з мінометів і протитанкових керованих ракет. Потужний обстріл зі ствольної артилерії найманці влаштували поблизу Водяного. По наших опорниках випустили майже півсотні снарядів. Аби вгамувати противника, українські підрозділи відповідали вогнем з гранатометів і піхотної зброї. Останніми днями на більшості ділянок фронту між Донецьком і Маріуполем ворог кидає в бій потужну артилерію. Під вогнем не тільки позиції армійців, дістається й місцевим жителям. Про наслідки ворожих обстрілів – репортаж Руслана Сміщука. Фронтова Мар'їнка. За цими териконами та поблизу них укріплення бойовиків. Звідси вони постійно атакують українські позиції. Здебільшого прострілюють їх здалеку. Проте іноді поводяться інакше. Ну, підходять навіть близько сюди, з цієї сторони. Тут недалеко, переходять через річку. Тут завалив на цій стороні, завалений зараз, плюс зеленка. Бійці розповідають, ворожий вогонь ігнорують до тих пір, поки він не стає по-справжньому небезпечним. Якщо починають, тобто, давити якби на нас, плотно стріляють, чим більше, тобто ми докладуємо. Нам підтверджують добро, що да, можна відкрити вогонь там в ответ, тобто в умірених, там, як говориться, целях там более сильно. Ну, то есть в зависимости все от хода действий идет. Если они, конечно, сильно наглеют, либо подходят, то да, огонь открывается по-любому. Іноді російські найманці обстрілюють і мирні квартали Мар'їнки та Красногорівки. Чим ближче до Маріуполя, тим частіше місцеві мешканці стають жертвами ворожих атак. Недавно стріляли, от тільки недавно. Це селище Чермалик, як і багато інших, воно розташоване на березі Кальміусу. Річка виявилася кордоном між бойовиками та українськими солдатами. Вороги через Кальміус стріляють постійно. Ближче к річці хуже. Ми на другому краю села живемо. Нам слышно, но к нам не долітає хоч. А так-то слышно, і буває, що і дім дрожить. Стіни отак ходуном ходять. Тут недавно мені в спальню пуля прилетіла, але слава Богу, що не наскрізь, тільки розбила переднє вікно і все. Навіть коли знімалися ці кадри, десь біля Кальміусу періодично лунали вибухи. Особливо вночі страшно, буває, що боїмося навіть на роботу їдемо і боїмося вийти на автобус йти. Тому що, ну, всяке буває, нам уходити нікуди. Та у кого є, може, гроші, щоб поїхати десь купити собі квартиру, или... а у нас нікуди йти. Тому ми живемо так. Ну, це ще, це далеко. А от було пару днів назад, то ми всю ніч танцювали, дом труситься. Сьогодні під Маріуполем було особливо гаряче. Як повідомляють у штабі ООС, противник застосував проти армійців потужні гаубиці калібру 152 міліметри. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». За час анексії Криму компанії Російської Федерації видобули там уже 9 мільярдів 200 мільйонів кубометрів газу. Про це заявила генеральний директор Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз» Світлана Ніжнова. За її інформацією, борові у вкрай поганому стані, порівняно з тим, якими вони були у 2014-му. Загарбники не вкладають коштів в родовища, а обладнання працює на виснаження. Наразі окупанти використовують надра 9 вкрадених родовищ «Чорноморнафтогазу». Нафтогазу. Курт Волкер озвучив позицію Вашингтона щодо України. Напередодні спецпредставник Держдепу США дав брифінг за допомогою телемосту. Та що заважає врегулюванню ситуації на Донбасі і на чиєму боці США у конфлікті Києва і Будапешта? Відповіді знає Дмитро Анопченко.
Досить сучасно. Із прямою трансляцією через телеміст Курт Волкер проводить з Брюсселя свій перший після київського візиту брифінг. І в тому, що він озвучує, не тільки його власна позиція. Волкер відверто каже, він має однакові погляди із держсекретарем Помпео на стратегію США щодо України. Тобто це позиція Сполучених Штатів. В чому вона полягає? Щодо врегулювання на Донбасі, Курт Волкер дає зрозуміти, не бачить альтернативи виконанню мінських домовленостей. На запитання, що для їх виконання має зробити Україна, згадує особливий статус Донбасу та амністію. Втім, каже, Україна поки не може рухатися далі у мінському процесі, адже Росія не дотримується своєї частини домовленостей. Тобто, спершу потрібні чіткі кроки Москви. На жаль, проблема перекладу із виконанням мінських домовленостей полягає в тому, що Росія продовжує окупацію сходу України, а також у невпинних бойових діях. Тому Україна поки що не може рухатися далі у справі виконання домовленостей, аніж вона пройшла. І Росії треба багато зробити для припинення війни в Україні, щоб ми могли у повній мірі зосередитися на інших аспектах реалізації мінських угод. Позицію офіційного Будапешта, який блокує зближення України і НАТО через закон про освіту, Волкер називає помилковою. І каже, сподівається, що обрання Зеленського відкриє можливості для певних мовних компромісів. Оскільки, як сказав дипломат, для нового президента рідною мовою є все ж російська, хоча він говорить і українською. Я думаю, Угорщина робить помилку, використовуючи НАТО як засіб тиску в тих питаннях. Адже Україна переживає серйозні зовнішні виклики, такі як атаки, вторгнення, окупація частини своєї території Росією. І це має турбувати кожного члена Альянсу разом із Угорщиною. І блокувати зустріч високого рівня між Україною і НАТО – помилка. У будь-якому разі ми підтримуємо діалог та вирішення питань щодо проблем угорської меншості в Україні. А щодо Росії, то Волкер чітко наголосив, Сполучені Штати розглядають питання про ситуацію в Україні як один із пріоритетів у своїх стосунках із Москвою. Іншими словами, відносини з Кремлем і надалі залежатимуть у першу чергу від дій Росії щодо України. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз готовий надати Україні 500 мільйонів євро, щойно будуть виконані всі необхідні вимоги. У цьому запевнив представник Єврокомісії Крістіан Даніельсон. І додав, з боку ЄС затримки з другим траншем немає. Питання лише в готовності України виконати всі зобов'язання за договором з Європейським Союзом щодо макрофінансування. Зокрема, необхідно ухвалити закон про протидію відмиванню грошей і план реформування митної та податкової адміністрації, а також забезпечити ефективну систему перевірки електронних декларацій. Володимир Зеленський подав до Верховної Ради проект закону про імпічмент президента. Про це повідомив його представник у парламенті Руслан Стефанчук. Він додав, що президентський законопроект відрізняється від уже зареєстрованих у Раді. І нагадав депутатам, що розгляду вже давно чекає інший документ про скасування депутатської недоторканності. На Дніпропетровщині автобус зі школярами потрапив в аварію. 16 дітей госпіталізували до обласної дитячої лікарні. Троє дістали переломи – руки, стопи і ключиці. Подробиці ДТП розкажуть наші кореспонденти. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у трьох переломи стопи, ключиці та руки. 15 чоловік, родственники забрали, родители забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществлять транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус пробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки ззаді, вони повинні бути пристегнуті. Тобто всі правила безпеки. Я кажу, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні.
которые приводят к таким последствиям. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція, і в результаті цього і відбулося зіткнення автомобілю «Мерседес» з автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Червонограді сьогодні день жалоби. У місті обмежили розважальні заходи і приспустили державні прапори на установах. Вночі на шахті «Лісова» загинули 2 працівників. Тіла обох вже підняли на поверхню. Це 22-річний Михайло Турк і Михайло Павлик. Йому 48, і в нього залишилося 3 дітей. Обвал породи стався на глибині 242 метри. У забої в цей час перебувало 69 шахтарів, і 21 з них на аварійній ділянці, хоча вони не мали там працювати, розповів представник підприємства «Львіввугілля», якому належить «Лісова». Причину обвалу поки що ніхто не називає, їх з'ясовує спеціальна комісія. Шахта працює у звичайному режимі. Вони знаходились за лавою, вже фактично в зоні, де роботи не велись і зона була не закріплена. Це попереднє, але всі висновки має зробити комісія. Перекриті дороги і заблокований рух. Мешканці сіл на Черкащині вийшли на масовий страйк. Обурені тим, що місцевий геокадастр не віддає людям землю, яка належить їм за всіма документами. Подробиці конфлікту з'ясовував Богдан Вербицький. 210-й кілометр траси Києв-Одеса. Близько 300 людей перекрили дорогу з 11-ї ранку і вимагають роздати їм майже 4 тисячі гектарів землі. Це підприємство в селі Родниківка та підприємство в селі Ягубець. Пройдена вся процедура приватизації фондом державного майна. Проведена предприватизаційна підготовка, проведена приватизація підприємств. Однак бракує остаточного рішення Держгеокадастру Черкаської області. На нього чекали більше 2 років. Однак в установі людям весь час відмовляли. Чим пояснює? Нема землі, прийшло з Черкас, немає, вам відмовили. Не отримав свої законні 2 гектари землі Сергій, ветеран бойових дій на Донбасі. Воював за незалежність України 2 роки. Коли подав документи, вони узнали, що ця земля вже не в оренді, вони її виставляють на аукціон. Аукціон віддають, не дивлячись, що вона була зарезервована за учасниками бойових дій. Зрештою, люди звернулися до суду. Справу слухали у 3 інстанціях. Остаточне рішення прийняв Верховний суд. Втім, вердикт Феміди в Держгеокадастрі виконувати відмовилися. Головне управління Держгеокадастру в Черкаській області в особі її керівника Залоги Олі Володимирівни не виконує законне рішення Верховного суду України. А де за що? А за що? Де вони гроші взяли? Бідні? У бідних? У нас нема грошей. Нам землю не дають, а віддають їм. Тільки за хабарі. На протест приїхали представники геокадастру. Переконують, люди не мають права на землю. Має право на це працівники державного підприємства. Ними було приховано той факт, що державного підприємства на момент отримання дозволу вже не існувало. І у всьому звинувачують місцевий центр надання адмінпослуг. Станом на сьогодні проект землеустрою до головного управління не надходив. Це є адміністративна послуга, яка надається через центр надання адміністративних послуг. Переконати протестувальників працівникам геокадастру не вдалося. Ти брехала в суді людям. Як тобі акція протесту проходила під пильним наглядом поліції. Знаходиться близько 30 працівників поліції. Всі дії направлені виключно на дотримання безпеки дорожнього руху під час проведення даної акції. Виставлені регулювальники, які будуть безпосередньо регулювати дорожній рух. Для водіїв, звичайно, що будь-які затруднення і затори в русі, це є незручностями. Ми тут при чому? Нехай там стануть під цим геокадастром, із них вимагають рішення. Чому люди повинні страждати? А розкажіть, ви поспішаєте кудись? Я поспішаю, так, в мене конференція. Я маю бути 3 години в Одесі. Блокували дорогу активісти протягом години. Також підписали спеціальний лист до президента з вимогою втрутитися в ситуацію. Із Черкаської області Богдан Вербицький, Богдан Савруцький. Новини, телеканал «Інтер».
Київську дитячу лікарню номер 7 не чіпатимуть. В Україні це єдиний заклад, де лікують діток з рідкісними захворюваннями нирок. І ось нещодавно на сайті КМД з'явилася інформація, що лікарню збираються реорганізувати, а нефрологічне відділення закрити. Батьки маленьких пацієнтів вийшли на протест під стіни столичної мерії, і їм таки вдалося переконати можновладців залишити медзаклад. Вирішили, що цей проект відкличуть, а нова робоча група разом з громадськістю знайдуть компромісне рішення. Даний проект рішення призупиняє погодження і створюється робоча група, яка буде напрацьовувати структуру закладу і штатні посади. Для того, щоб всі люди розуміли, що не планувалося і не планується жодних скорочень штатних одиниць чи відділів, і що все буде працювати так, як і працювало. Моєму внуку 10 років. Заболів він 4 роки. У нас є шанс вийти благополучно в життя, тому що система лікування, вона настільки грамотно виробана цим відділенням. У Нью-Йорку в Українському інституті Америки відкрили виставку унікальних картин Романа Сущенка. Зараз українського журналіста утримують як політв'язня в російській колонії. Малює Роман за допомогою підручних засобів – кулькової ручки, лушпиння цибулі, бурякового соку, чаю, мийного засобу та кетчупу. Влаштували виставку Український інститут Америки і організація «Разом за Україну». Нагадаю, кореспондента «Українформу» у Франції Романа Сущенка затримали 2016 року в Москві, нібито за шпигунство. 2018-го його засудили до 12 років колонії суворого режиму. Він уже майже 970 днів відбуває покарання в Кіровській області Росії. Незаконний вирок Сущенкові згадується у позові України проти Росії до Європейського суду з прав людини. Сполучені Штати попередили Росію про неприйнятність авіаударів по Сирії. Офіційний Вашингтон стурбований атаками сил Башара Асада за підтримки російської авіації у північно-західній частині країни. Про це повідомила речниця Держдепу США Морган Ортагус. За її словами, ракетні обстріли ведуться не лише по осередках бойовиків, а й по мирних поселеннях. За останні кілька тижнів там загинуло вже понад 200 жителів, у тому числі десятки дітей. Хто очолить європейські інституції замість Юнкера, Могеріні та Драгі? Питання, яке спровокувало серйозну суперечку лідерів ЄС. Обговорити цю тему вони зібралися напередодні у Брюсселі. Та з'ясувалося, що думки з цього приводу надто різняться. Чому, розкаже Олена Абрамович. Головну посаду у Брюсселі, крісло президента Єврокомісії, має зайняти кандидат від партії, яка набрала найбільше голосів. Керуватися таким принципом, як найбільш демократичним, у ЄС вирішили на передостанніх європейських виборах. І саме таким чином тоді цю посаду отримав Жан-Клод Юнкер. У тому, що процедуру треба зберегти, він не сумнівається. Важко знайти хоч щось, чого я не знаю про ЄС. І так, як було минулого разу, коли один із головних кандидатів став президентом Єврокомісії, так буде і цього разу. Підтримує такий підхід і німецька канцлерка Ангела Меркель. Саме німець Манфред Вебер і є лідером Європейської народної партії, яка традиційно отримала найбільше голосів на виборах. Утім, перемога ця була далеко не блискучою. І тепер необхідно шукати додаткових партнерів по коаліції, аби мати більшість голосів. Європейська народна партія готова на всі необхідні компроміси, адже ми свідомі того, що великої перемоги не здобули. Ми втратили крісла, але все одно залишаємося першою партією. Саме тому готові до перемовин. Та проблема навіть не в тому, втратила Європейська народна партія голоси чи ні, а в самому кандидатові, вважає французький президент Еммануель Макрон. У Вебера бракує урядового досвіду і харизми, натякає він. Для мене ключовим є те, що люди, які обіймають найважливіші посади нашого проєкту, мають бути найбільш харизматичними, креативними та компетентними. Це все. Інших критеріїв у мене немає. На 4 посади ми маємо знайти баланс, врешті-решт. І важливо, щоб він був гендерний. 2 чоловіка і 2 жінки. Макрон радше бачив би керівником Єврокомісії переговорника ЄС щодо Брекзіт француза Мішеля Барньє або нинішнього віце-президента Єврокомісії голландця Франса Тіммерманса. Чи, зрештою, комісара з питань конкуренції від Данії Маргрете Вестагер. Свою позицію Макрон доніс і до Ангели Меркель.
У мене були двосторонні переговори з Еммануелем Макроном. Не є таємницею, що він не підтримує концепту головного кандидата. І, звісно, нам треба зараз якось із цим жити. Усім наразі треба радитися. Тож ми дійшли згоди, що ухвалити рішення сьогодні не можемо. Радилися на двосторонніх перемовинах та маленькими групами лідери чи не усіх країн. За винятком Італії. Прем'єр-міністр Джузеппе Конте ні з ким не зустрічався. Стосунки Рима та Брюсселя зараз вкрай напружені, тож Італія цього разу може лишитися без крісел. Хоча на тепер італійці обіймають три ключові посади в ЄС. Антоніо Таньяні в Європарламенті, Федеріко Могеріні керує дипломатичною службою, а Маріо Драгі – Європейським Центробанком. Хто посяде їхні та інші крісла, лідери мають вирішити до кінця червня. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ангела Меркель не буде дочасно йти з посади канцлера, адже розчарувалася у кандидатурі своєї ймовірної наступниці. Про це повідомляють американські ЗМІ, посилаючись на надійні джерела в офіційному Берліні. Не в захваті від Аннегрет Крамп-Каренбауер і німецькі журналісти. Вони закидають лідерці ХДС спроби обмежити свободу слова. Тетяна Лугунова докладніше. Під шквал критики Аннегрет Крамп-Каренбауер потрапила після однієї необережної заяви. Лідер ХДС коментувала вибори до Європарламенту, на яких християнські демократи показали не кращий результат. І раптом заявила перед виборами. Відомі відеоблогери розповсюдили в інтернеті заклик не голосувати за правлячі німецькі партії. І тим самим зманіпулювали громадською думкою. Коли я дізналася про цей заклик, то запитала, а що, коли б, скажімо, 70 газет за кілька днів до виборів написали «Не голосуйте за правлячі партії, за християнських і соціал-демократів». Це була б маніпуляція громадською думкою, і це викликало б дискусію у суспільстві. Тому виникає питання, а які правила діють у цифровій сфері? І ми будемо ґрунтовно обговорювати цю тему. Лідер ХДС намагається запровадити цензуру, запідозрили блогери, журналісти і опозиційні політики. А в інтернеті з'явилася петиція проти обмеження свободи слова і думки. І хоча Аннегрет Крамп-Каренбауер одразу виправдалася, мовляв, її неправильно зрозуміли, свої підписи під петицією вже поставили десятки тисяч людей. Звинувачення у спробах взяти під контроль свободу слова в інтернеті – не єдина проблема Аннегрет Крамп-Каренбауер. Американські ЗМІ повідомляють, голова ХДС не виправдала очікування Ангели Меркель. Мовляв, канцлер вважає, що Крамп-Каренбауер не готова очолити уряд Німеччини у разі перемоги християнських демократів на виборах. Тому Меркель, яка хотіла піти з посади раніше, вирішила все-таки допрацювати до кінця своїх канцлерських повноважень. Тобто ще два роки. Правда це чи ні, журналісти запитали і саму Меркель. Канцлер відповіла лаконічно – дурниці не коментує. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко. Новини німецьке бюро телеканалу «Інтер». Папа Римський назвав стіну між США та Мексикою жахливою жорстокістю. Понтифік порівняв її зі стіною Берліні, яку там звели після Другої світової. І додав, що готовий особисто сказати Трампові про хибність його виборчої обіцянки. Однак будівництво на кордоні вже почали. Група прихильників Дональда Трампа зводить у штаті Нью-Мексико величезний металевий паркан. Проект обійдеться у 22 мільйона доларів. Гроші ентузіастам вдалося зібрати за допомогою краудфандингової кампанії в інтернеті. Трьома американськими штатами – Огайо, Оклахомою та Міссурі – пронеслися кілька десятків руйнівних торнадо. Щонайменше 130 людей постраждали. Один чоловік загинув, в його будинок вилетіла припаркована машина. Це сталося в Огайо. У кількох великих містах масові відімкнення електрики і газу. Подекуди смерчі повністю зрівняли будинки із землею. Штат Канзас потерпає від повеней. Там через сильні зливи з берегів вийшла річка Арканзас. Підтопило одразу кілька невеликих міст. Є ризик прориву дамби. В будинках, розташованих в низинах, вода піднялася вже по вікна, а подекуди видніються лише дахи. І подальший прогноз невтішний. Рівень води в річці лише підвищуватиметься.
Малайзія вийшла зі своєї території 3 тисячі тонн пластикового сміття, 60 контейнерів з відходами, які незаконно везли до країни. Про це повідомила міністр з питань довкілля та змін клімату Єо Біїн. Чиновниця особисто ознайомилася з вантажем у порту столиці Куала-Лумпурі і констатувала, сміття завезли до Малайзії за підробними деклараціями. Серед порушників – США, Японія, Канада, Франція, Австралія і Великобританія. Втім, каже пані міністр, жителі цих країн навіть не підозрюють, що їхні відходи не пішли на переробку, а забруднюють довкілля інших країн. І на цю годину у мене все. Більше новин о 20-й. Я дякую вам за увагу і приємного вечора.